Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу з вами поділитися рецептом дуже дієвого підживлення, котре обов'язково потрібно використовувати, якщо ваші огірки не ростуть. Причин, по яким огірки не ростуть, може бути дуже багато. Нещодавно я випускав повне відео, де розповідав про ці причини, а також як їх усунути. Обов'язково зайдіть та подивіться. Залишу посилання на це відео в правому верхньому куточку. Але головною причиною є нестача харчування. Може навіть бути таке, що ви вже декілька разів підживлювали огірки, а вони все одно не ростуть. А це свідчить про те, що харчування, котре ви внесли під огірки, знаходиться у недоступній формі для рослини. І в цьому випадку вам допоможе тільки цей стимулятор росту, приготований з дріжджів. І я вам дам два рецепти у цьому відео. Так що дивіться і слухайте уважно, а ще краще поставте цьому відео лайк, щоб його не загубити. У першому рецепті для приготування цього стимулятора росту нам буде потрібна ємкість, приблизно пів-літра, наповнена теплою водою. Як ви бачите, температура води така, що я можу утримувати стакан, але вода при цьому дуже тепла. Потім нам знадобляться сухі дріжджі. В мене пакетик 11 грамів. Якщо у вас є велике пакування сухих дріжджів, то тоді вам знадобиться 1 повна столова ложка. Також зразу хочу сказати, що для цього стимулятора росту підійдуть навіть старі просрочені дрожжі. Додаємо їх у воду і ретельно перемішуємо. І зразу додаємо 1 столову ложку цукру. І також ретельно перемішуємо. Тепла вода і цукор потрібні для того, щоб активувати дріжджі, тому що це гриби і вони добре працюють у теплій та солодкій воді. А ємкість я вибрав невеличку, щоб легше було розтворити ці інгредієнти. Тому розмір її не має значення, але щоб був не менше пів-літра. І тепер ми залишаємо його настоюватися 2 години. Бажано поставити цей стакан у тепле місце, наприклад, я ставлю у теплицю. Але щоб на нього не попадали прямі сонячні промені, я цей стакан накриваю темним відром. Тепер зразу розповім про другий рецепт, і він підійде для тих, у кого нема сухих дріжджів. Для цього вам буде потрібно використовувати свіжі дріжджі, або як їх ще називають, живі дріжджі. Нам знадобиться пакування 100 грамів. Розпаковуємо, ламаємо на шматки і розчиняємо у воді. Я набрав забагато води, і тому всі дріжджі не влазять. Довелося трішки води відлити. Тому ви для цього рецепту краще набираєте приблизно пів тари води. І на цей об'єм ми додаємо 2 столові ложки цукру. Зразу забіжу наперед, що другий рецепт він більш концентрований. Із нього вийде в 2 рази більше підживлення, чим з першого рецепту. Також добре перемішуємо до повного розчинення дріжджів. І так само ставимо на 2 години настоюватися у тепле місце. І подивіться, приблизно через півгодини вже такий бурхливий ефект. І як ви можете бачити, у свіжих дріжджів ефект набагато сильніший і кращий, ніж у сухих дріжджів. А ось так виглядає процес вже через 2 години. Дріжджі вже перебродили і їх можна використовувати. І спочатку перший рецепт. Для цього нам буде потрібно 5 літрів води. Я набрав 10-літрове відро, всього наполовину водою. Але вода також потрібна бути тепла або вуличної температури, щоб дріжджі гарно працювали. У холодній воді ефекту не буде. І додаємо увесь стакан, в котрому були розведені сухі дріжджі, у ці 5 літрів води. І добре перемішуємо. І це ми отримали концентрат. А щоб приготувати робочий розчин, котрий ми будемо поливати огірки, ми беремо 10 літрів води, також теплої, і додаємо 1 літр цього концентрату. Також перемішуємо з водою і йдемо підживлювати огірки. Попередньо перед підживленням огірки обов'язково потрібно полити водою, хоча б за годину, щоб вода увібралася. Ну а тепер, що стосується другого рецепту. Тут ми вже набираємо 10 літрів води і додаємо стакан, у котрому ми настоювали свіжі дріжджі. Як я і казав, з цих дріжджів виходить в 2 рази більше концентрату. І також, щоб отримати з цього концентрату робочий розчин, ми беремо 10 літрів води і в них додаємо 1 літру цього концентрату. І можна йти підживлювати огірки. Але якщо ви додивилися відео до цього місця, то я вам відкрию секрет, що цим стимулятором росту можна поливати усі рослини у саді та городі, окрім томатів. Томати поливати цим стимулятором росту не можна, тому що це призведе до ефекту жирування томатів. Це той ефект, коли стовбур стає товстіше, листя стає велике, але зав'язі осипаються і врожаю практично немає. Рослина росте товста і велика, але практично без врожаю. А готового розчину нам буде потрібно всього 1 літр під рослину. А підживлюю я цим стимулятором росту огірки, солодкі перці, баклажани, цибулю, також кабачки, кавуни, гарбузи, дині. А якщо цей стимулятор росту використовувати для кущів та молодих дерев, вам знадобиться 2 літра під одну рослину. Я цим стимулятором росту поливаю троянди, виноград,
смородину, порічку, агрус та інші рослини, котрі я вирощую у себе на городі. І ще одне важливе правило: підживлення це зберігається всього 1 добу після приготування. Використовується цей стимулятор росту тільки на початку вегетації рослин, щоб придати їм сил для потужного росту. Але після першого такого підживлення можна через тиждень ще раз повторити таке ж підживлення у тих самих пропорціях. Воно абсолютно безпечне, а на огірках ви вже побачите ефект наступного дня. Листя в них збільшиться, вони значно підростуть і будуть виглядати зеленіше та краще. Друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк. У кого залишилися питання, задавайте їх у коментарях. Я вам бажаю великих врожаїв і гарного дня. Зустрінемось у наступному відео. Бувайте!